вчите? Чому ви мовчите? Чому? Хто? А ви хто? Друг. Шіша? А ви хто? А ви? А ви? А ви? А ви? Мене звати Аня. А я Серега. Дуже приємно. Приємно. А ви 7 років тому де були в цей день? 7 років тому ви де були в цей день? 7 років тому? Так. Сповнили. Тобто ви не брали участь в революції? Чому? Ні, я ж не до цього. А сьогодні чому прийшли? Сьогодні? А сьогодні проходив мимо, я тут гуляю. А які відношення ви маєте до Беркута? Що вони вас просять допомогти їм, щоб я не знімала? Ну чому? Ну вони ж попросили вас мене відволікти. Вас? Ну, звісно. Я просто бачив, гарна дівчина дивиться. Ну ні, це ж було не так, насправді. Я хочу з вами знайомитися. Так? Ну але чому ж ви не знайомитеся, просто стоїте і курите? Так курю, з вами общаюся, ви це знімаєте без камери, що не можна. Ну я хотіла познімати там, а ви прийшли, мене почали відволікати, вас попросив чоловік. Так я бачу, така красива дівчина, з камерою ходить, знімає, що її робити, хлопців знімати. Що так познайомитися з вами? Ви тут виконуєте якісь... Це у нас така страна. За середину вона прийде.